Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Урочистості з нагоди Дня Соборності України відбулися в Сумдепу імені Макаренка напередодні 100-річного ювілею проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Мрія кількох десятків поколінь українців, які страждали і гинули за свою єдність, свободу і незалежність, здійснилася рівно 100 років тому. Акт Злуки був офіційно оприлюднений 22 січня 1919-го на Київській Софіївській площі. Тоді він так і лишився декларацією, але українці ніколи не втрачали надію, адже народ, який її втратив, просто зникає. Сьогодні напередодні свята ми зустрічаємося з вами для того, щоб ще раз підтвердити єдину, незалежну, рідну, прекрасну нашу Україну. 100 років тому багато це чи мало. Якщо брати для людини, то це дуже поважний вік. Якщо для країни, то це зовсім-зовсім мало. Бо сьогодні з уст ведучої вже звучало про те, що ще з часів Київської Русі завжди ми, українці, боролися за свою незалежність. Роком раніше, у січні 1918-го, створені окремо Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка, що сформувалася на територіях, які належали Австро-Угорській імперії, почали історичне зближення, яке увінчалося подією єднання. Втім, машина кривавої диктатури, яка прийшла на зміну колишніх консерваторів, поспішила на майже 150 днів зламати ці сміливі починання вільного українського народу. Вже за кілька місяців більшовики увійшли до Києва. Згодом Закарпаття окупувала Чехословаччина, а Східну Галичину – поляки. Саме про це йшлося у короткометражному документальному фільмі «Символи нашої волі», створеному журналістами Першого національного, який організатори заходу запропонували студентам і викладачам. З 1999-го День Соборності став офіційним державним святом. З 2011-го воно стало Днем Свободи і Соборності, а з початком російської агресії свято повернули колишню назву. Ще кілька років тому слова «соборність», «єдність» для багатьох українців не мали доленосного значення, але сьогодні, сприймаючи 100-річчя січневого акту Злуки крізь призму подій в Криму і на сході України, єднання окремих літер у цих словах, слід сприймати наче єднання усіх українців у протистоянні з агресором. Єдність у січні 2019-го – не порожній звук. У єдності наша сила і наша історична правда. Тож, єднаймося, українці! Засідання приймальної комісії СумДПУ імені Макаренка під головуванням ректора університету професора Юрія Ляного відбулося у понеділок, 21 січня. До початку цьогорічної вступної кампанії ще далеченько, але приймальна комісія спільно з новоствореним Центром професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання вже провела перше засідання стосовно обговорення правил прийому до Сумського педагогічного у 2019 році. Основний доповідач, відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Хворостіна, який окреслив головні моменти щодо підготовки і подачі документів, а також складання вступних іспитів майбутніми абітурієнтами. Це і кількість бюджетних місць для зарахування вступників на основі повної загальної середньої освіти. Порядок нарахування додаткових балів атлетам світового рівня, а також переможцям і призерам всеукраїнських учнівських олімпіад з базових предметів. Визначені терміни реєстрації електронних особових кабінетів вступників, початку прийому заяв і документів, строки проведення співбесід, творчих конкурсів і вступних іспитів для денної та заочної форми навчання, порядок розрахунку конкурсного балу. Крім того, загальними правилами прийому до СумДПУ імені Макаренка 2019 року визначені особливості прийому іноземних студентів, кількість яких з кожним роком невпинно зростає. Затвердить ці правила вчена рада педагогічного університету на своєму найближчому засіданні останнього січневого понеділка. Одразу ж після цього вони будуть оприлюднені у відповідному розділі на офіційному сайті СумДПУ імені Макаренка. Активно почала новий рік спеціалізована вчена рада, яку очолює доктор педагогічних наук Аліна Збруєва. Наприкінці поточного тижня відбувся захист одразу 4 кандидатських дисертацій.
З квартету здобувачів лише одна представниця Сумдепу імені Макаренка Ліна Крівшенко захищала дисертаційну роботу зі спеціальності «Теорія та методика професійної освіти» на тему формування вмінь застосування евристичного навчального діалогу у професійній підготовці майбутніх учителів початкових класів. Інші троє – це гості з Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Костянтина Ушинського з Південної Пальміри, і у всіх трьох інша спеціальність – теорія та методика музичного навчання. Наталія Толстова ділилася секретами формування готовності майбутніх учителів музики до фахового самовдосконалення на заняттях з постановки голосу. Алла Грінченко досліджувала методику формування музично-виконавського самоконтролю майбутніх учителів музики в процесі навчання гри на фортепіано. А темою дисертаційної роботи Людмили Степанової стала методика формування художньо-герменевтичної компетентності магістрів музичного мистецтва та хореографії. Відзначу, що і офіційні опоненти, і члени спеціалізованої вченої ради Д55053-01, серед яких чимало як чистих в лапках педагогів, так і фахівців з музичного мистецтва, відзначили вельми високий рівень підготовки кандидатських дисертацій для захисту, чималий практичний досвід роботи здобувачів, актуальність представлених досліджень, їхню наукову новизну і практичну значущість дисертацій. Звичайно ж, були і певні недоліки, які аж ніяк не вплинули ані на якість представлених робіт, ані на високі оцінки дисертантам, винесені членам спецради. Тож майже 20% обсягу роботи до завершення своєї каденції влітку поточного року спеціалізована вчена рада під головуванням професора Аліни Зброєвої вже виконала. А схвальні оцінки одержали не лише здобувачі, а й високоповажні доктори наук і професори, які дали своїм колегам путівку у наукове життя. Я мушу чесно, відкрито зізнатися, що я дуже-дуже вражений і дуже щасливий, що ось вже третій захист нашої аспірантки відбувається у Сумській раді спеціалізованій, у Сумському університеті педагогічному. Бо я сам член двох спеціалізованих рад у Києві та в Одесі, і я можу порівняти ситуацію у радах, і мушу сказати, що це унікальне явище, рада спеціалізована в Сумах, вона має такий надзвичайний характер, тут зібрані люди різних спеціальностей, гуманітарних, звичайно. І коли репрезентуєш свою роботу, ну не мою, а під моїм керівництвом, аспірантів моїх, то мені, до речі, дуже-дуже цікаво і важливо, що скаже кожний. Спеціалісти дуже вимогливі, і запитання, які вони задають, дуже серйозні, глибокі, і це чудово. Але разом з тим атмосфера, яку створює чарівна Аліна Анатоліївна, вона сприяє тому, що дуже легко собі почуватися, дуже легко зосередитися на запитаннях, бо інтонація, флюїди, які йдуть від кожного з членів, вони дуже доброзичливі. Отже, якщо мені доведеться, обов'язково найкращі наші роботи я буду привозити сюди, в Суми, і мої колеги також. Дуже поздоровляю Сумський університет з такою чудовою, надзвичайною спеціалізованою радою. Дякую вам дуже. Спасибі. Хімічний колоквіум – тренінг з хімічного експерименту для учнів 9-11 класів загальноосвітніх шкіл Сумщини – відбувся цими днями на кафедрі хімії та методики навчання хімії Сумського педагогічного. Практичне ознайомлення з операціями зважування, титрування, перекристалізації, виявлення хімічних сполук дало можливість старшокласникам добре підготуватися до практичного туру Олімпіади з хімії. Викладачі кафедри хімії та методики навчання хімії підготували цікаві експериментальні завдання, що допомогли юним хімікам здобути нові знання і набути необхідних навичок у проведенні лабораторного експерименту. З великим інтересом школярі виконали дослідження з якісного і кількісного аналізу щодо визначення вмісту солей у водних розчинах, ознайомилися з методикою очищення речовин у сумішах.
Належний рівень підготовки матеріально-технічної бази хімічного колоквіуму забезпечили як викладачі і лаборанти профільної кафедри педагогічного університету, так і методисти обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Цими днями відбувся відкритий чемпіонат Сумщини з легкої атлетики, переможцями якого у окремих видах програми стали студенти і випускники педагогічного університету. У бігові на 400 метрів серед чоловіків змагалися практично усі лідери національної збірної. Рекордсмен України як на змаганнях просто неба, так і під дахом, випускник Інституту фізкультури Віталій Бутрим, де-юре претендував на роль беззаперечного лідера, а де-факто йому довелося докласти певних зусиль для перемоги над волинянином Данилом Даниленком, який став срібним призером 48.01 і 48.09 відповідно. Замкнув трійку призерів ще один волинянин з сумськими коренями, чемпіон України на 800 метрівці Євген Гусол – 48.39. Бутрим, до речі, оформив переможний дубль, вигравши 200-метрівку з результатом 21,75 секунди. Рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра, теж випускник Інституту фізкультури Ігор Мусієнко, за відсутності Миколи Багача з Київської області, який міг на рівних суперничати з ним, змагався фактично з самим собою, випередивши найближчого з конкурентів на 8,5 метрів. Результат нашого земляка – 19 метрів 12 сантиметрів. Студент Інституту фізкультури Олег Свистун лідирував з першого і до заключного метра змагань скороходів на дистанції 5 тисяч метрів. Його переможний результат – 20 хвилин 37,2 секунди – далекий від особистого рекорду спортсмена, але ці змагання для нього лише етап підготовки до командного чемпіонату України. Другим фінішував 45-річний, учасник двох олімпіад, випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Олексій Шелест – 21,09,3. Новоспечений магістр з Інституту фізкультури педуніверситету, чемпіон України з марафонського бігу серед молоді Віталій Івах святкував перемогу на дистанції 3 тисячі метрів. Намагався розміняти 9 хвилин, але конкуренти у цьому йому не допомогли – 9,07,5. Срібний призер сумчанин Валерій Буян програв чемпіону Сумщини рівно 6 секунд. Замкнув трійку призерів у цьому виді програми харків'янин Максим Сушков – 9,14,7. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!